Відео буде про важливе, я хочу, щоб ви почули. Ви, напевно, помітили, як в мережі дуже багато з'явилось людей, які відверто і щиро говорять про те, що їх не влаштовує в країні. Корупція. Я не скажу, що вона прям проникна, все проникна, але вона є. ТЦК, які інколи ставляться до людей ось так, як інколи ми це бачимо. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Чиновники, які не помічають людей. Все це є і все це присутнє. І блогери, і журналісти про це говорять сміливо і не втрачаючи при цьому любові до України. Від того, що ми говоримо про це, ми не стаємо якимись не такими, ми не стаємо якимись ворожими до країни. Ми маємо те, як сказала одна блогерка, в якої 2 мільйони підписників в Інстаграмі, ми маємо запит на справедливість. І його транслюємо в суспільство. Запит на справедливість. Я впевнений, що цей запит на справедливість – це те, що є важливим фактором нашої боротьби нині і важливим елементом перемоги майбутньої. Без справедливості перемога – ніщо. Без справедливості в суспільстві ми знову будемо наражати країну на все те, що ми вже пройшли за ці 30 років. Я вважаю, що оцей запит на справедливість – це найкращий прояв громадянської позиції. Це найбільша любов до своєї країни. Це найвищий рівень патріотизму. Не з анонімного аккаунта прокричати кричалку, обізвати кого-небудь, а потім піти і порушувати закони, не сплачувати податки, там, робити інші погані речі. Знаєте, я кажу, дулю в кармані. Крикнув і далі дулю в кармані. Ми бачили, як наші співаки з одного боку гімн, а потім іду і співаю на весіллі ДБР, колишніх працівників ДБР, де один торт 100 тисяч і так далі. Запит на справедливість – це формування громадянського суспільства. І я знаю, що таку мотивацію і таке устремління підтримують і служби, компетентні служби України. Адже вони також офіцери, і вони знають, що таке честь і гідність. І вони розуміють, яку державу ми будуємо. І вони чітко розуміють, що президент України не може сам впоратись з усією сворою чиновників, які нині є, і які інколи себе поводять не так, як це варто було би робити. Тому оцей запит на справедливість – це те, що ми можемо, як громадяни України, і мусимо дати нашій країні в умовах війни і особливо після війни. Без справедливості країни не буде. Без справедливості буде те, що завжди кажуть – Путін знову нападе. Не він, то ще хтось. Завжди потрібно стояти на боці справедливості. Не бійтесь цього.